вучні! На нашому уроку говоримо сьогодні про такі поняття, як уважливість і терпливість. Коли ви відчуваєте, що гэтых якостей характера у вас нема, необхідно їх розвивати. Ой, пробачте, мені тут смс-ка прийшла. Так, от кого? Невідомо. І номер телефона незнайомий. Так, почитаємо. Чекаю для сочниці приход. І підпису нема. Нічого не розумію. Добрий вечір усім. Привітання, Нестор. Слухай, Яночка, випадково не ти мені відправляла ось це повідомлення? Ні, Нестор, я нічого не відправляла. Ми з ляльками у школу гуляємо. А, добрий заняток. Тоді ж хто такой написав? Ось, гляди, яка сочниця і який приход. І мені така ж смс-ка прийшла. Так само нічого не розумію. Набор літер і ніякого сенсу. Так. Уважливість і терпливість. О, Яночка, гэта якраз по темі твоєго уроку. Відаць, гэты пісака даволі неуважлива особа. О! Усім салют. Привітання, Буслік. А чому ти некий розстроєний? Хіба тебе нехто покривдив? Не ніхто, а ви. Ми? А хто ж яще? Чекав ля пісочниці. Змерз навіть. Во, поглядите, дюба на дюбу не трапляє. А ви так і не прийшли. Але откуль ми ведали, що ти нас чекаєш? А смс-ки я кому посилав? Скажете, не вам? І ви, до речі, їх отримали. Мені повідомлення об доставці прийшло, во. Так это твоя абракадабра была. Какая еще абракадабра? А ось яка. Читай, коли зможеш. Чекаю для сочницы приход. Прочитал? Это не я писал. А хто ж тоді? Это мой новый телефон написал. Он во всем виноватый. А я писал, что чекаю вас для песочницы. Телефон, кажеш? Телефон. Я думал, что коли я новый, так буде и по-новому працювати. А он еще горше же старый. О, глядите, екран телефона Буслика погас. Ну во, я ще й зламався. Кажу, невдалая реч не трапилася. Не зламався ён, Буслик, а на тебе покривдився. На мяне? За чого не розумію? Буслик, хіба можна обвинувачувати телефон, коли ва ўсім виновата асабістая неуважливість? І що мені тепер робити? А ти подумай. А може пробачення у його попросити? Поспробуй. Але ж ён более не працює. Як він тоді мене почує? А ти усе ж таки поспробуй. Ну, добре. Пробач, телефончик. Гэта не ты, гэта я виновата. Включайся, калі ласка. Я более ніколи так робити не буду. О, глядите, телефон знову запрацював. Суди ти і точні. Здорово, дякуй, мой телефончик. А ось я, коли смс-ку пишу, роблю гэта так. Напишу одно слово, проверу, помилки виправлю і тільки потім далей пишу. І гэта правильно, Яночка. А ты, Буслик, хутчэй за ўсё просто спяшаўся, калі паведамленне нам пісаў. Ой, по правде кажучи, вельми, я хотел хутчэй з вами сустрэцца і мой новый телефончик показать. А яшчэ фотосессию на вуліцы зрабіць. Паспяшыш, людзей насмяшыш, Буслішак. Трэба ўсё рабіць спакойна, а потым абавязкова праверыць. І убачыш тады, таких непаразумелак з тобой болей не адбудзецца. Правильно, Яночка. Я зразумел и спяшаться более не буду. А теперь дайте мне одну хвилиночку, каб помылки свои выправить. Коли ласка, а мы покуль прихожусь наведем. Нестор, новый бантик мне завяжешь? Навошта, Яночка, ты і так пригожая. Буду яшчэ прыгажэйшай на фотоздымках. Чекай, на яких фотоздимках? Ну ты забывака. Буслик сказал, что нас на свой новый телефон сдымать собирается. А, успомнил.
помню. Ну, добре, де там твой пригожий бантик? Давай. Ух ты! Ну, давай поспробуй. Так. Угу. Ось так і ось так. Ай, пригожость. Дякую. Так, проверим. Готово. О, мне некое повідомлення прийшло. І мені так само. Почитайте. Почитайте. І я так само. Дякую, сябри, за поради. Так, запрошаю вас на мою фотосесію. Ваш буслик. Дякую за запрошення. І ні водної помилки не зробив. Молодчина. Я старався. Ну що, здимаємося? Мой новий телефончик ще і цудовні фотоздимки робить. Я вже давно чекаю. І мой новий бантик так само. Ну, тоді починаємо. Так, сябри, становіться, коли ласка. Спочатку зробимо ось так. Раз, два, три. Усміхаємося ще. Раз, два, три. Тепер давайте зробимо ось так. Селфі. Раз, два, три. Так, ну що, чудово трималися. Так. І мені вельми подобається. І мені. Тоді давайте уже глядеть мультфільм. Ой, давайте. Глядим. І після таких цікавих і повчальних історій фіксиків можна і до сну рихтуватися. Тільки обов'язково зубки не забудьтеся почистити. І лапки, і тварики помить. А ще батьков поцілуйте і у ложечки біжите. І цікавих пригод у снах. Бувайте, сябри. І доброї ночі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша няты закрывай.